ціллю, скоріш за все, було керівництво, яке знаходилось там на якійсь нараді чи то на з'їзді. От. Але знов таки Крим стає суттєво важливою зоною для того, щоб його зробити непридатним для базування російських військ. Те, власне, чого починалось все безпосередньо з Криму. Я думаю, воно і Кримом закінчиться, тому що насправді ми бачимо, що Чорноморський флот Російської Федерації відійшов від своїх баз знаходження. От вони бояться вже розташовувати кораблі близько до нас, тому що розуміють, що ми достаємо. От і власне тому це ознака того, що ми спокійно можемо уражати будь-який військовий об'єкт на території Криму. І це такий знак росіянам, що вони розуміли, що немає сенсу вже в Криму в тому сенсі, який у них зараз є.